Герой АТО – військовий льотчик Владислав Волошин, призначений на посаду заступника директора КП «Миколаївський аеропорт». Таке рішення прийняв особисто голова облдержадміністрації Олексій Савченко, коли дізнався, що наш земляк-герой шукає роботу. Громадськості нову людину у керівництві литовища представили 24 липня. Це легендарний льотчик, який здійснив і виконав не одне бойове завдання, яке зробив. Коли треба було визначатися, знаєте, на фронті бувають такі часи, коли по Іловайську треба було виходити в бойовий політ. Він сам став командиром групи, сам очолив її. І тому я думаю, що саме ця людина, до речі, він миколаївський, шукав собі роботу, да? Так можна сказати, шукав собі роботу. Тому ми запросили, і це каже про те, що сьогодні держава дбає про своїх героїв, держава не забуває ті подвиги, які людина виконала. І він може сьогодні створити, побудувати той об'єкт, який сьогодні конче необхідний в Миколаївській області. Бо коли я починав цей об'єкт, я вам хочу сказати, що багато хто розповідав, може це не треба робити. Багато і сьогодні досі хто розповідає, що сьогодні може треба чогось робити, може ні. Але всі ті, хто сьогодні розповідають, я всім раджу ставити це питання, чому аеропорт багато років не працював, що з ним створили, що з ним зробили. І якщо б ми сьогодні не взялися за відбудову аеропорту, то технологічно утримувати вже через рік не було що, так чи ні? Він би розсипався. Первостепенная цель – это внедрение, скажем так, договоры с различными авиакомпаниями, такими как Turkish Airlines и Ryanair, потому как основной доход будут они переносить, а второстепенно – это уже мелкая сельхозавиация. Целью у нас развития аэропорта есть период в 4 года, но я думаю, что к концу этого года мы уже будем плодотворно работать. Вы знаете, если простые николаевцы способны позволить себе поездку в Киев, например, в спальном вагоне, то это будет также доступно для них, как и перелет. Не считаю, что ценовая политика на перелеты будет кардинально отличаться от тех же поездок в поезде.